О постаті, убиті любі, о дорогі розквітлі губи, Мія, Марея, Етта, Лорі, Анні і ти, Марія. Де ви, дівчата? Я вас питаю, та біля водограю, що плаче й кличе, голубка маревіє. Душа моя в тремкій напрузі, де ви, солдати, мої друзі? Де ви, бій, Даліс, Реналь, печальні ваші імена, як у церквах ходи луна, б'ють відгомоном до небес. Ви у сонну воду глядетесь, і погляд ваш вмирає десь. Де Брак, де Макс, Жакоб, де Рен, що в нього очі, як той Рейн? Де милий Кремніць, волонтер, вже може їх нема тепер. Душа ятриться з непокою, і водограй рида зі мною. А як вони ще живі, десь б'ються на північнім фронті, ти мала Андрій всі в крові, і сонце ранене в траві на багрянистім горизонті.